Вори, придороженьки, гей, придороженьки. Водою ішли три солдатики, гей, три солдатики. Хто до мамки йде, пісеньки поє, гей, пісеньки поє. Хто до жінки йде, скрипочку грає, гей, скрипочку грає. Хто до мачухи, сильненько плаче, гей, сильненько плаче. Встречає мати подороженьки, гей, подороженьки. І з хлібом солю, щастям з долею, гей, щастям з долею. Встречає жінка, й у воротичка, гей, у воротичка. І з білим сиром, і з малим сином, гей, і з малим сином. Ну а мачуха, дай на порозі, гей, дай на порозі. Дай на порозі, дай на морозі,